Сьогодні у нас розпочався другий етап проєкту «Територія безпеки» у місті Жовкві. Він вперше на Львівщині започаткувався саме тут. Ціль проєкту – забезпечити безпеку дітям і надати їм необхідну допомогу, коли вони опинились в небезпечній або в стресовій ситуації. Вже пора. Сьогодні дуже знакова подія для Жовківської територіальної громади, адже сьогодні ми, по суті, продовжили проект «Територія безпеки» підписанням меморандуму між громадською організацією «Включайся» та місцевими підприємцями міста Жовкви. І, власне, ці підприємці сьогодні закріпили підписання меморандуму, бажання співпрацювати, власне, в проєкті «Територія безпеки» для того, щоб дійсно забезпечити таке спокійне і безпечне майбутнє для наших дітей. І, власне, цей проєкт «Територія безпеки» дуже гарно зарекомендував себе за кілька днів, буквально після того, як ми тут стали пілотною громадою в Жовкві, дійсно багато підприємців відгукнулося. І наші підприємці активно долучилися до цього проєкту, ми побачили, що сьогодні їх було багато, і що кожен, хто має магазини або кафе, або будь-які приватні установи, готовий дати можливість для того, щоб їхній персонал допомагав дітям. І, власне, сьогодні будуть розміщені наліпки «Територія безпеки, тут тобі допоможуть» на цих магазинах, на цих підприємствах і на цих установах, власне, які сьогодні зголосилися та підписали меморандум. Сьогодні в цьому прекрасному місті Жовква започаткувався проєкт, який називається «Територія безпеки». Всюди, де ви побачите оцей значок, тут допоможе дітям. Ми допомагаємо різним соціальним проєктам і в першу чергу це проєкт «Територія безпеки». Цей проєкт буде впроваджуватись в всій області Львівській, а почався з міста Жовкви. Цей проєкт «Територія безпеки, тут тобі допоможуть» створений саме для того, щоб надати допомогу найціннішому, що є в нашому житті, це і наші діти. Не раз діти бояться звернутися до працівників поліції чи до незнайомих людей, бо десь, можливо, так їм говорили батьки, чи якийсь негативний досвід в минулому. А саме такі от місця, саме з наліпкою, де будуть дві ручки, які означають «Територія безпеки», вони будуть знати, що туди вони можуть звернутися з будь-чим, чи, можливо, вони стали жертвою правопорушення, кримінального злочину, їх переслідують, загубилися, чи банально сів телефон, не можуть зв'язатися з батьками, саме це є ті місця, де їм допоможуть люди. І вже від ситуації, яка складається, відповідно, працівники відповідного закладу будуть звертатися до поліції за необхідності, щоб надати повну допомогу нашим дітям.